Обличчя миру на центральній станції столичного метро Хрещатик. Від сьогодні, виходячи з вагонів, можна буде роздивитись портрети героїв сучасної війни. Зроблені вони відомим фотографом Дмитром Муравським. На світлинах зображені і єдина дівчина на носій чорного берета Олександра Безсмертна, і жінка – командир мінометної батареї Олена з позивним «Київ». Молоді офіцери 72-ї бригади, які не так давно боронили Авдіївку, загалом два десятки портретів. Про війну тепер щодня згадуватимуть 60 тисяч киян і гостей міста. Саме стільки людей проходить цією станцією метрополітену за добу. Наклеїти підпис із власним прізвищем приїхав командир 24-ї бригади Валерій Гуць. Не так давно він служив у Авдіївці у складі 72-ї бригади. Нині пишається своїми вихованцями, молодими героями, світлини яких побачив на Хрещатику. Андрій Верхогляда дуже приємно тут бачити, дуже шановна, дуже смілива людина, на яку повинні рівняти вся молодь України. Ви коли робили це фото, я казав, зробіть фото для мами. Так і вийшло. А тепер все весь Київ бачите. Ну, хай бачить. До сьогоднішнього дня така виставка була в Верховній Раді, в Міністерстві економ розвитку, а від сьогодні побачать всі кияни.